8 на годинниках. Далі поговоримо про ранкові новини вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На сході країни знову втрати. Один військовий загинув, трьох поранено. Відомо, що життя поклав майор 93-ї бригади Богдан Бродовський. У штабі ООС зафіксували за минулу добу 9 ворожих обстрілів. Противник знову атакував із мінометів. Зокрема, застосував заборонені 120-ті калібри поблизу Золотого 4. На інших ділянках незаконні збройні формування вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Тристороння контактна група сьогодні збереться на чергове онлайн-засідання. Українська сторона вимагатиме повернення до сталого перемир'я і говоритиме про загибель та поранення українських військових. Через втрати офіційний Київ спрямував ноту протесту в ОБСЄ. Нагадаю, за два дні загинуло двоє українських офіцерів і почастішали випадки застосування ворогом озброєння, що заборонене мінськими домовленостями. Кульмінація міжнародних навчань «Сі-Бриз» на півдні України. Уже сьогодні кораблі країн-учасниць вийдуть на маневри у відкрите море. Напередодні тривали останні приготування. Зокрема, на головному борту навчань – американському есмінці «Рос». За процесом спостерігали наші кореспонденти. Ось він, головний корабель цьогорічного «Сі-Бризу» – есмінець зі Сполучених Штатів «Рос». 150 метрів завдовжки та безліч усілякого озброєння. Тут і 127-міліметрова гармата, і торпеди. Але головна зброя – ракетні установки класу «Земля-повітря» та «Земля-земля». Тут ракетні установки типу «Томагавк», які ми використовуємо для ураження цілей на суходолі. А ось там далі установки ракет типу «Гарпун». Вони призначені для ураження інших кораблів з борту нашого есмінця. Поруч в Одеському порту з десяток іноземних кораблів. Нагадаю, цьогоріч на «Сі-Бризі» рекордна кількість учасників – 31 країна. Ось, наприклад, патрульний корабель «Трент» Великої Британії. Він наймолодший серед міжнародної ескадри. На озброєння був поставлений лише рік тому. Тренування особового складу в нас проводиться майже безперервно. Все це для того, щоб корабель був у постійній бойовій готовності, щоб дати гідну відсіч у разі нападу. Перевірка зброї та технічного обладнання і реагування на аварійні ситуації – все це останні приготування до головної фази навчань, коли майже всі кораблі вийдуть у відкрите море. Як ви знаєте, у нас до цього часу тривала фаза злагодження сил. Ми вступили в фазу активних дій. Починається розгортання визначеного морського компоненту. Тобто в нас є з'єднання кораблів, які умовно обороняються, і ми відпрацьовуємо елементи – протиповітряна оборона, протичовнова оборона, операції з догляду суден-порушників. Оглядати порушників тренувалися українські морські спецпризначенці. За легендою, терористи захопили на судні заручників. Перша група під водою приховано підходить та встановлює штурмовий трап та подає сигнал димовою шашкою. Вже друга група штурмова, яка знаходиться на катері, бачить сигнал димовий. І по цьому сигналу до того борта з лівого або правого борту підходить до судна і здійснює вже абордажні дії. За всіма цими тренуваннями уважно стежать ментори, спостерігачі та інструктори навчань. Свої оцінки вони зроблять вже по завершенні маневрів наприкінці тижня. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Президент України Володимир Зеленський сьогодні вирушить до Литви з дводенним візитом. Відвідає у Вільнюсі урочистості з нагоди Дня державності Литви, а завтра візьме участь у 4-й міжнародній конференції з питань реформ в Україні. Також Зеленський матиме зустрічі з президентом Литви Гітанасом Науседою та президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Протиправну схему виведення з державної власності земель лісового фонду заблокували працівники Держбюро розслідувань. На Київщині у Вишгородському районі зловмисники планували вкрасти та продати 50 гектарів лісу. Орієнтовна вартість цих земель – понад 100 мільйонів гривень. До оборудки вони залучили службових осіб Держгеокадастру та Лісгоспу, давали їм хабарі. Під час обшуків слідчі вилучили підробні документи. У ЄС набула чинності директива, яка забороняє виробництво і продаж певних видів одноразової пластикової продукції на кшталт посуду та столового приладдя. Які ще вироби потрапили під заборону, розкаже Тетяна Логунова.
Жодних пластикових стаканчиків чи тарілок. Вже більше року у цьому берлінському бістро їжу та напої на виніс пакують у контейнери багаторазового використання. За посуд клієнт платить додатково 1 євро. Приносить посуд назад, гроші повертають. Ми почали використовувати ці контейнери ще під час першого локдауну, коли зрозуміли, що у найближчі місяці будемо працювати виключно на виніс. Наші клієнти чекали від нас концепції, яка допоможе відмовитися від пластику. Відтепер відмовитися від пластику повинні будуть усі заклади харчування в країнах ЄС. Кілька днів тому набула чинності директива, яка забороняє виробництво певних видів пластикової продукції. Буває, що приходять клієнти, які просять одноразовий пластиковий посуд. Кажуть, що не скоро знову будуть у нашому районі і не зможуть повернути контейнери назад. Тоді ми пояснюємо, що тепер посуд можна здати і в інших закладах, тому що така система працює на всій території Німеччини, і нам вдається їх переконати. Постійних клієнтів і переконувати не треба. Добре, що це питання врегулювали законодавчо. Тепер люди будуть змушені менше використовувати пластик. Супер. Відповідну директиву Європарламент ухвалив ще 3 роки тому. Утім, дав країнам Євросоюзу час підготуватися до відмови від пластику. Одноразовий пластиковий посуд та столове приладдя. Крім них, під заборону потрапила ще низка виробів. А саме ватні палички, соломинки для напоїв, палички для розмішування цукру та повітряних кульок. Екологи заборону схвалюють, утім закликають уважно стежити за продуктами, які замінять одноразовий пластик. Важливо не замінити одноразовий пластик на одноразові упаковки, виготовлені із алюмінію, картону чи пальмового листя, бо це нічого не змінить. Сміття не стане менше ані на грам. Політики ж називають директиву важливим кроком у боротьбі зі забрудненням довкілля. Адже заборонені віднині предмети складають 80% сміття, яке потрапляє в моря та океани. Тетяна Логунов, В'ячеслав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Франція випустить власну вакцину проти коронавірусу. Новий препарат уже проходить 3-й етап клінічних випробувань. Виробники запевняють, що імунна відповідь після щеплення буде активнішою та триватиме довше. В основі французької вакцини – рекомбінантний білок, який також є у сучасних щепленнях від грипу. Випустити препарат обіцяють вже наприкінці цього року. У Нігерії зі школи-інтернату викрали 150 учнів. Бойовики напали на заклад на півночі країни. У школу озброєні люди вдерлися вночі. Вже до ранку всіх дітей вивели в ліс. Поліції вдалося повернути 26 заручників разом із вчителькою. Решту бойовики не віддали. Таке викрадення у Нігерії вже 10 з грудня минулого року. За цей час у заручники потрапили понад 800 дітей. За їхнє життя вимагали викуп. Декого вдалося звільнити, решта зникли безвісти. До 28 зросла кількість жертв унаслідок обвалу будинку в американському штаті Флорида. З-під руїн дістали ще одне тіло. Нагадаю, 12 днів тому в окрузі Майами-Дейд упала частина 12-поверхової будівлі. Під уламками досі перебувають 117 людей. До їхніх пошуків, окрім місцевих, залучили також рятувальників із Ізраїлю та Мексики. У ніч проти понеділка цілу частину будівлі знесли. Зі слів влади, це дало можливість безпечно дістатися місць, де раніше проводити обшуки було неможливо. Безпілотний автобус на водневому паливі запустили в естонському місті Тарту. Поки що в тестовому режимі 6-місний транспорт, передбачений для коротких поїздок, допомагатиме пасажирам долати так званий останній кілометр від великих транспортних вузлів до віддалених районів. Водія в ньому немає, керувати автобусом можна дистанційно. Під час руху його двигун не виділяє вихлопних газів, лише водневу пару. Робота піцайолу найняла паризька піцерія. Клієнт замовляє через автомат, а невтомний кухар сам пече, ріже на шматки, пакує в коробку і видає готову піцу. На це витрачає приблизно 5 хвилин. Працівники роботу не допомагають, а клієнт може на власні очі спостерігати за процесом приготування. Над механізмом французькі інженери і кухарі працювали 8 років. Тепер хочуть створити мережу роботизованих піцерій.
Єдина складність – це тісто. Воно живе, із замороженим ми не працюємо. Машині треба постійно пристосовуватися до того, як тісто змінюється, а воно щоразу виходить різне за консистенцією. Довелося навчити робота самому визначати, що додати в тісто, як замісити, аби вийшло ідеально. Поки що це все. Оновлену інформацію підготуємо на 9:00. Повертайтеся.